Доброго дня. Починаємо розпаковочку нашого товару, який ми отримали від гуртово-роздрібного магазину «Мило.Опт». Товар прийшов вчасно. Протягом 2 днів вже був в мене. Замовлення вартістю 2135 гривень. Звичайно, безкоштовна доставка. Орієнтувалися ми на оптову складову магазину, оскільки ми являємося виробниками. І так, ми замовили в даному магазинчику та наступні позиції товарів. Це йде масло Моноїде Таїті, масло какао і аюрведичний порошок. Є у нас накладна з рахунком загальної вартості. І запаковані інгредієнти. І так, перший шоль. У відерку у нас йде масло Моноїде Таїті. Дане масло йде екзотично, воно зголовує, тонизує волосся, відновлює ламки волосся і полегшує його розчісування. Ми орієнтувалися саме на властивості щодо волосся даного масла. Вказана дана дата виготовлення і термін придатності до червня 2018 року. І вага 1 кг. Так, наступне це у нас йде аюрведичний порошок Брингарачо. Щодо його властивостей для волосся, то бореться він із облисінням і укріплює локони. Також вказано вага 100 грам, термін придатності і яким чином зберігати. І третє, це у нас масло какао. Також, як бачите, оптово 1 кг. Вказано вагу, термін придатності, виробник у нас Італія. Масло какао. Масло какао є натуральним, містить в собі вітамін Е, А і Е. І воно має застуділивий ефект на волосся. Цікава фраза на магазині – це настоящі аристократи завжди розпочинають свій день з порції шоколаду. Масло какао, як бачите, де тверде, не рафіноване. Ну, в принципі, ми задоволені посилкою, все гарно запаковано в окремі пакетики, нічого не розтеклося і гарний зовнішній вигляд. Ми вже замовили нову партію товарів в даному магазині і будемо надалі з вами радо співпрацювати. Дякую.